Бразильське джиу-джитсу належить до бойових мистецтв, де в основу покладено боротьба в партері. Вийти на килим мають право спортсмени, які досягли 4-річного віку. В Європі це найпопулярніший вид спорту. Там дітки приймають участь, займаються з 4 років. Це якби для деяких замовників кажуть, що це дивно, але коли виходить дитинка на килим і вона бере цей маленький захватик і кидає, так з трудом килимною тримає, це найкласні відчуття для тренера, для вихованця. Коли бореться старші, там вже йдуть така більш як техніка, там вона йде по-своєму. Коли ходить цей кіндер маленький в кімоно, дитинка маленька, ну це досить класно. Змагання проходили в кількох розділах. Це розділ гі, це боротьба в кімоно, і розділ ноу-гі, це боротьба без кімоно. Тобто це йде стрейчева футболочка і шортики можуть бути не в тяжку, можуть бути вони такі широкі, але без кишені і без замочки. На перемогу розраховували наймолодші учасники чемпіонату – Анна і Стас. Я ходжу на тренування, так і зам'яюсь, щоб перемогти. Цікаво, перемогти. Поталанило Ані. Дівчинка з легкістю здолала суперника, не залишивши йому шансів на перемогу. Найменшим борцям є на кого рівнятися. Учасник змагань Дмитро повернувся переможцями з чемпіонату України з панкратіону, що нещодавно відбувся в Сумах. Нагорода була така досить прилічна. Змагання були високого рівня в Сумах на Україні. Суперників було дуже багато, більше 20 чоловік. Ну, взагалі змагання були на високому рівні. Яке місце ти посів? Я здобув перше місце. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.